28 гривень за півлітрову пляшку горілки – таку мінімальну вартість встановив Кабінет міністрів України своєю постановою від 25 листопада минулого року. Ціни зросли як в роздрібній, так і в оптовій мережі. Подорожчала не тільки горілка. Півлітрова пляшка тризіркового коньяку коштує мінімум 38 гривень, чотиризіркового – 43 гривні, коньяк 5 зірок – 49 гривень. Що стосується вина, шампанського та пива, вартість цих напоїв поки що не зростатиме. Запровадження мінімальних цін на деякі види алкогольних напоїв – дієвий інструмент легалізації ринку. Він ускладнює збут нелегальної продукції, за яку не сплачено податків. Тобто, говорячи простою мовою, запровадження мінімальних цін на деякі види алкогольних напоїв витісне з ринку алкоголю горілчану продукцію, яка продається поза належними цінами, фальсифіковану продукцію. Це дасть змогу вільніше почуватися виробникам алкоголю, забезпечить захист сумлінних прав платників податків. А що саме важливе, це воно захистить споживачів від неякісної продукції на полицях магазинів. З нового року змінюється і порядок оформлення та видачі ліцензій на торгівлю алкоголем та цигарками. Відтепер ліцензію видаватимуть за заявою підприємця. Обов'язково має бути довідка податкової про реєстрацію електронних контрольно-касових апаратів у місці торгівлі. Отже, для отримання ліцензії на право здійснення роздрібну торгівлі алкогольними напоями, долучати виписки та витяги з Єдиного державного реєстру необхідно. Ліцензія видається за заявою суб'єкта господарювання, до якої додається довідка органу податкової служби про реєстрацію касового апарата, ну і відповідно квитанція про оплату і довідка відповідного фінансового органу про те, що кошти зараховані в бюджет. Якщо горілку та коньяк продаватимуть за цінами меншими за мінімальні, передбачена відповідальність. Відповідальність за реалізацію алкогольних напоїв за цінами нижче від мінімальних встановлено статтею 17 481 закону у розмірі 100% отриманої партії товару, але не менше 5 тисяч гривень. З 1 січня подорожчали і сигарети. Ціна однієї пачки цигарок зросла в середньому на 50 копійок. У такий спосіб планують у 2013 році поповнити державний бюджет на додаткові майже 2 мільярди гривень.